На Алеї Героїв у п'ятницю стартував вже 6-й міжнародний фестиваль-конкурс «Яскрава країна», який цього року присвячений Дню міста. Розпочали фестиваль виступом оркестру народних інструментів Харківського палацу творчості. Ми привезли до Чернігова з нашого репертуару різноманітну музику. Це обробки українських народних мелодій, це популярна музика, це музика авторська. На конкурс хореографічного і вокального мистецтва цього разу зібралися майже 6 сотень дітей з різних куточків України та Білорусі. Ми раді, що до нас приїхали харків'яни, київські колективи, місто Дніпро, звісно, що сам Чернігів, Чернігівська область. І дуже цікаві номінації, жанри від академічного вокалу, інструментального жанру до сучасної хореографії. Сьогодні вже відбувся перший тур вокального та інструментального конкурсу. Приїжджали до міста над Десною, аби випробувати свої голоси на сцені гості зі столиці. Я приїхала сюди підтримати чернігівців, тому що в них свято їхнього міста, та я буду співати «Song for you», пісню для тебе. Вже наступного дня в рамках конкурсу проводили слухання солістів всіх рівнів підготовки у приміщенні першої музичної школи. Бажаючих потрапити у фінал було 8 десятків. Зараз якраз я слухаю, іде прослуховування білоруських естрадних дітей, досить непогано. І одна дівчинка зараз буквально, коли я вийшла із зали, просто вразила. І я вже так собі надумиваю, подивлюсь, що воно буде по віковим категоріям іти. Може, це буде і гран-прі. А кращих у хореографії визначали на прослуховуванні у міському палаці культури. Тут серед членів журі хореограф Євро-2012 та яскравої країни дитинства цього року Адам. Чернігів неплохо виступили. Мені подобається номер там, де вони совмістили хіп-хоп і класику. Мені дуже це подобалось. А ще теж подобається. От, є достойний номер. От, бенг-бенг у них номер хороший у Анни Азарової. То є в цілому хорошо, і замітно, що годом з годами рівень дітей піднімається. От це радується. Тих дітей, що потрапили до фіналу фестивалю «Яскрава країна», чернігівці і гості міста побачать в облмуздрамтеатрі ввечері 25 вересня на фінальному концерті фестивалю.